Доброго дня, це Тріда Агро, і сьогодні пропонуємо вашій увазі трактор John Deere 8430 2007 року випуску, вартістю 117 тисяч євро. Трактор має потужність 305 кінських сил, напрацювання 6948 мотогодин, 9-літровий двигун, 6 циліндрів, коробку передач Power Shift. John Deere 8430 – це важкий універсально-пропашний трактор, призначений для виконання енергоємких технологічних операцій. В середньому один трактор John Deere 8430 розрахований на комплексну роботу до 2000 гектарів землі за сезон. При подібній завантажуваності окуповується за 2-3 роки. За умови нормальної експлуатації і своєчасного обслуговування здатний працювати 15 тисяч мотогодин до першого капітального ремонту. Трактори John Deere 8430 випускалися з 2005 по 2009 роки. До безперечних переваг даної моделі можна віднести її насиченість передовими технологіями, високу потужність поєднанні з паливною економічністю і ефективністю роботи. Трактор підготовлений під спеціальну навігаційну систему «Автотрек», яка гарантує максимальну точність, в тому числі і в темний час доби. Для цього потрібна додаткова установка обладнання «GreenStar». John Deere 8430 здатний виконувати будь-які агротехнічні операції з широкозахватних сільськогосподарськими знаряддями для обробки землі. Машина забезпечує основні засоби механізації робіт в умовах застосування інтенсивних і класичних технологій вирощування повного спектру агротехнічних культур. Придбати трактор можна у місті Звенигородка по вулиці Ватутіна, 42. Чекаємо на вас!